Друзі, вітаю на YouTube-каналі Ferrum.com. Мене все ще звуть Сергій Шихайлов. Сьогодні будемо говорити про Motorola Razr 50, котрий не ультра. Моя мордяка вже заблюрена, ви читаєте коротенькі технічні характеристики цього пристрою. Кому треба, ставте на паузу, кому не треба, продовжуємо. Перед тим, як говорити про пристрій, ми зробимо невеличкий відсил до одного з попередніх відео. Там хтось писав про те, що я сильно повільно розмовляю. Дорогі друже, якщо я б читав з бумажки, я б говорив значно швидше. Але коли ти вигадуєш думку от прям на ходу, воно не виходить так швидко. Тому ти вже вибач і зверни увагу, що там внизу є шестерня, по якій ти тиць, і обираєш швидкість відтворення до X2. Якщо навіть при цьому повільно, ну пардон, я стараюсь так сильно, як можу. Про комплектацію ми сьогодні говорити не будемо, за виключенням чохла, ось такого, котрий є в комплекті. Ти в нього смартфон, тигідик-тигідик, як то кажуть. Ти його туди, ти його отак, ти його клац-клац-бум, і ти його вдягнув. В тебе доступний екран, камера, в тебе доступний Type-C-порт, всі мікрофончики, мультимедійний динамік і, звичайно, складання-розкладання смартфону він ніяк не заважає. Це офігенно. Окрім того, якщо звернути увагу, можна помітити ремінець, котрий тут мається. І думаю, що наші суворі мужчини не так, щоб дуже активно такі аксесуари б схвалювали. Тому думаю, що це, скоріш за все, орієнтація на прекрасну половину людства, і тому ми можемо говорити, що в першу чергу ця модель орієнтована на дівчат, жінок, на неї, скажімо так. І це правильно, в тому числі зверніть увагу, у нас же як колір чохла, так і колір смартфону, вони співпадають. Яскравий, життєрадісний, офігенно. Помаранчевий, прям подобається безмежно. Схвалюю, як тільки можу. Але при цьому це ж ще й гіковий пристрій. Тому якщо дівчина хоче і передові технології, і при цьому лишатись яскравою тендітною, мені здається, що це просто таке комбо, що навіть страшно. Знімаємо чохол. Якщо хочете подивитись про комплект більш детально, в крайньому на даний момент випуску флог, ви можете за цим споглядати. Там ми зробили розпаковку цього пристрою. Звичайно, ні лінку, ні тайм-коду я вам не дам, тому що так не цікаво. Давайте піднімемо активність. Ну а сам флог, саму трансляцію ви знайдете на вкладці «Наживо» на головній сторінці каналу. Поїхали! Будемо говорити тепер уже про зовнішність, але скажу, що якщо ви мужчина, і от вам подобається цей смартфон. Немає сенсу, в якому кольорі. Мені особисто і помаранчевий дуже подобається. Знаєте, що оцей самий чохол – це не все на що пішло людство. У нас є друзі із інтернет-магазину Wookie.ua. Я не перевіряв, але я майже впевнений, що у них уже є акси для цього самого смартфону. І для багатьох моделей від інших брендів також є, лінк на них є в описі, сам затарююсь тільки там аксами. І окрім того, для любителів Аліекспресу я скажу, що на складані пристрої аксів вже тупо маса. І вони не всі з такими чудовими тендітними ремінцями. Там є й брутальні, серйозні такі чохли. Думаю, вам сподобається, просто заради цікавості погугліть, що є на Razr 50. Я вчора був в шоці, я не думав, що їх так багато існує. Поїхали! А лінк на Вуки в описі. Ми будемо говорити зараз про зовнішність, але перед тим подивіться просто на екран. Ми не оцінюємо, класний він, не класний, ми просто дивимось на габарити. А тепер згадайте, а якщо не згадаєте, то загугліть, як виглядав Razr вже не 50, а 40, не ультра. Екран став кратно більшим. Він просто гігант в порівнянні з тим, що було минулого року. В цьому плані пристрій прогресував колосально. Мото, жму руку, це прям достойно. Якщо ми будемо говорити про зовнішній дисплей, котрий ви бачите більш детально, то ми звернемо увагу на те, що у нас отакий діапазон яскравості. Максимальний. А оце от у нас нижній поріг. На сонечку чудово читається як зовнішній, так і внутрішній екран.
Що очевидно, цим екраном також можна маніпулювати, запускати тут будь-які додатки, починаючи від калькулятора і камери, точно так же і взагалі будь-які, в принципі, додатки, і знімки робити селфі, якщо вам так більш зручно, і віджити з тою самою погодою запускати, або от якісь міні-умовно, міні-ігри, яких тут навіть предвстановлено тупо маса. Звичайно, вони під цей екран більш оптимізовані, ніж якийсь умовний Genshin, де треба екран великий. В нього то і на цьому екранчику пограти можна, але це тупо незручно. Але є навіть окремий сорт ігор, які тут навіть вже передвстановлені, і є умовний магазинчик додатків, додаткових. Користуватися екраном зручно, він прекрасно реагує на маніпуляції, на сонечку читається абсолютно адекватно, пікселізації взагалі ніякої на робочій дистанції нема, дивитись на цей екран, суцільне задоволення, екран бімба. Відкриваємо смартфон, тут у нас уже екранчик посерйозніше, да? Значить, що ми бачимо? Ми бачимо помітні рамки, але я відразу заспокою, за мірками складаних смартфонів рамки тут невеликі. Тут у нас в верхній частині рамки над цією фронтальною камерою знаходиться перфорація розмовного динаміку. Що ще тут сказати, не знаю. Тут видно шасі, да? Тобто саме цей от фрагмент, котрий згинається, і складочку під бліками також видно, але скажу, що в робочі моменти ти не звертаєш на неї уваги, ти її просто не помічаєш, вона не напрягає, вона взагалі не бісить. І це так радує, тому що вона непомітна, і це, блін, клас. Тому що я пам'ятаю, як перші смартфони виходили, мені ще стало, ну, мені було дуже цікаво про складані пристрої, я там і огляди дивився, і статті читав. І люди жаліються, що воно, блін, воно бісить його, весь час видно, що в цьому місці екран згинається, і воно виглядає фу. Це в минулому, це дуже добре. Що я ще хотів сказати? Важливо не забувати, що плівка, котра встановлена на екран, в конкретно складаних пристроїх, це частина цього екрану, тому здирати її ні в якому випадку не треба. До неї треба бути максимально обережним і з усіх сил намагатись зробити так, щоб вона служила якомога довше, тому що це частина екрану. Складаємо смартфон назад, тому що так тупо зручніше. І ще раз показуємо вам умовно фронтальну панель. Значить, ми погасимо екран, ви побачите, що тут у нас суцільне дзеркало, тому дівчатам це сподобається ще й тим, що окреме малюсіньке дзеркальце тепер можна не тягати, воно реально дзеркальне. Тут у нас знаходяться камери, тут у нас знаходиться спалах, зверху у нас вставочка з екошкіри, вся тильна сторона – це великий шматок цієї самої екошкіри, логотип виробника, логотип серії. Далі у нас на ребрі правому кнопка увімкнення, в котру вмонтований сканер відбитку пальця, кнопка регулювання гучності і додатковий мікрофон системи шумозаглушення. На протилежному ребрі лоток під картки, на нижній грані можна помітити Type-C порт і тупо купу дірочок, котрі являють собою основний, я так думаю, це ось цей мікрофон, і купа додаткових, і, скажіть, я скажу, мультимедійний динамік. Показую, як працює сканер відбитку пальця. Для початку давайте наведемо чіткість. З ним, як ви бачите, проблем немає ніяких, ну прямо взагалі. Супер. І зрозумів, що не показав вам, яскравість екрану головного. Значить, це у нас максимум. Це у нас мінімум. На сонечку чудово читаються обидва екрани. От давайте я зроблю трішечки яскравіше, щоб вам взагалі хоч щось було видно. І ви бачите, що екран не миготить. Ну, у всякому випадку я цього не бачу точно. В налаштуваннях екрану є пункт запобігання миготінню, ти просто галочку тик і воно працює. Це супер. Давайте ми відрегулюємо яскравість хоч на якийсь більш-менш прийнятний рівень. Я думаю, отак буде просто ідеально. І давайте ми зайдемо в налаштування. Давайте ми відкриємо екран.
І, власне кажучи, ось той самий пункт, про котрий я вам сказав, так, про запобігання миготінню. Що ще? Частота оновлення у нас є або 120, або 60 Гц. 144, як я розумію, для ультри залишили. Але 120 Гц – це теж абсолютно адекватний показник. У мене претензій нема. Картинка плавна, картинка чудова. Сенсорна сітка як на зовнішньому, так і на внутрішньому екрані не розчаровують. На сонечку, як я сказав, читається ідеально. Завдяки DC-дімінгу немає миготіння. Екран бомба, екран бомбіще. Претензій що по корпусу, що по екрану у мене зовсім ніяких нема. В руці смартфон сидить максимально комфортно. Я не знаю просто до чого тут доколупатись. Мабуть, будемо переходити до звуку і послухаємо ваш улюблений Lindemann Steinauf. Чіткість у нас на місці, гучність у нас на місці. Поїхали! Не надто гучний, але досить гучний. Зараз до м'язка промотаємо і там буде сандалик «Будь здоров». Стереопара є, і нижній, і верхній спікери співають в унісон. Чудово. Слухаємо. Якщо раптом цього не було чутно, докладаю. Значить, чутно? О! Можна і музичку слухати, і на ютубчики щось дивитись, чи просто кінцо з внутрішньої пам'яті. Гучності вистачає тупо завжди. Ну і немає ніяких проблем з відмальовкою умовною, аудіоряду, ігрового процесу, коли ти в щось граєш. Динамік не скрипить на максимальній гучності, це безмежно приємно. Ну і стереопара, звичайно, відчувається, але, що очевидно, основне навантаження йде на той динамік, котрий знизу. Тепер, мабуть, камера. Тут я буду говорити максимально коротко. Я поставлю цим камерам загальну оцінку десь 7.2, максимум 7.5 бала із 10. Чому? Тому що, якщо відверто, як працює фронтальна камера, мене влаштовує повністю. Як працюють основні камери, ті, що дозволяють знімати і надширококутний варіант знімків, і класичний, і з наближенням, мене теж цілком влаштовують. Але нічні знімки, відверто кажучи, слабуваті. Ми з вами точно знаємо, що мото вміє сильно краще. Але на цьому моменті, мабуть, треба згадати, що це в першу чергу іміджевий смартфон. За оцінками іміджевого смартфону, просто 10 із 10. Відео пишеться в 4К, доколупатись нема до чого, мене влаштовує і стабілізація, і якість роликів загалом, і кольори. Відео топчик. По фото можна було б трішечки краще. Але нагадаю, іще раз. Іміджевий смартфон, що складається. Він не так, щоб дуже сильно, я думаю, орієнтований на фотоманьяка. Враховуючи всі ці «але», можна сказати, що камера цілком ок. Але точно не для фотоманьяка. Щоправда, давайте говорити відверто, а який смартфон, що складається, може потягатись з топовими пікселями чи Galaxy S-ами? Мабуть, не який. Тому камера цілком ок. Залізо. Залізо ми традиційно коментуємо з переглядом скріншотів. В Antutu смартфон набирає 662 тисячі папуг. В PCMark... в PCMark тест продуктивності майже 15 тисяч папуг. І отакі бали нам видав 3DMark. Цифри далеко не космічні, давайте говорити відверто. І в реальній експлуатації це відчувається. Тому що коли ти клацаєш інтерфейс, коли ти там переписуєшся в соціальних мережах, дивишся ютубчик, чи кіно, чи музичку слухаєш, все прям літає по повній програмі. Коли діло доходить до ігор, і, як ви знаєте, ми тестуємо Genshin і танки, а це вимогливі ігри, так от коли до таких ігор доходить уже мова, то смартфон, ну, трішки здає задню, давайте говорити відверто. Тому що, дуже важливо, в танках, хоч у нас і 120-герцовий екран,
в налаштуваннях в принципі нема змоги увімкнути 120 Гц. Телефон свіжий, сирий, ще не все з ним зрозуміло, доточать, опилюють, все буде прям класно, прошивочки нові будуть приходити, можливо ця підтримочка у нас з'явиться і тоді на середніх налаштуваннях у вас буде хоча б змога увімкнути ці 120 Гц. Питання в тому, чи будете ви їх бачити. Тому що я все видав на ультра і на максимальних налаштуваннях 60 FPS перші 2-3 катки. Далі 45 з натяжечкою. 120 ми не бачимо фізично, 60 перші 3 катки. Ну, а далі ти розумієш, що треба вмикати або ж середньо-високі налаштування, або в ідеалі просто середні. І ще раз, що ти по повній програмі, так, можливо, там і 120 FPS проскочить, коли підтримку завезуть. Але я цього не обіцяю. Далі. Якщо говорити про Genshin, на прям максимальних налаштуваннях воно взагалі лагає, тому ти врубаєш середні, і гра йде абсолютно пристойно, телефон, що очевидно, нагрівається, тут говорити нема про що. Але в цілому грати точно можна, і отримувати від цього задоволення. Середнє налаштування — це, як то кажуть, не приговор. В простих задачах, як я сказав, докопатись до телефону просто нереально. Тому що все максимально плавно і все дуже гладко, і ти офігіваєш від того, який він шустрий. Далі. Банка тут на 4200 мАч, що нам показує тест автономності від PCMark. Ми тут бачимо отакі от цифри. Я від них офігів. Це взагалі, це законно? 4000, нагадую, 200 мАч. Ребят, 9 годин 15 хвилин, там ще здача якісь 10-15% лишається. На максимальній підсвітці, на максимальній розгорці. 9-15. Ви чо? Це офігенний показник, відверто кажучи. Є підтримка бездротової зарядки 15 Вт, і є підтримка дротової зарядки до 30 Вт. Мабуть, в цілому ок. На жаль, у нас в коробці зарядки не було. Але у нас не так, щоб комерційний зразок, тому я не можу коментувати, чи буде в комерційних зразках зарядка в комплекті. Тому це не до мене питання, і тому по часу заряджання я нічого не прокоментую. Але на один світловий день акумулятору цього смартфону майже завжди вистачає. І це дуже гарний показник, якщо говорити відверто. Звичайно, це з увімкненою автояскравістю, це переважно з використанням Wi-Fi, а не 4G, це без використання GPS взагалі і з не дуже частим використанням камери. Але, дорогі друзі, це гіпертонюсінький смартфон, який при цьому ще й складаний, тому частину там корпусу ще оця вся ролеха займає, яка туди-сюди рухає трубку. Це телефон з двома екранами, а значить там теж якось же ж шматок внутрішностей пристрою займає вся ця електроніка, котра реалізовує роботу двох дисплеїв. Тому скільки тут відходить конкретно на акумулятор, я навіть і не скажу. І отака автономність від нього, це прям феєрія, відверто кажучи. Я автономністю задоволений повністю. Тепер питання ціни. Усім фанатам сучасних технологій, гікам і просто бажаючим орієнтуватись в сучасних реаліях цін на різноманітні товари, я рекомендую використовувати сервіс «Є-каталог». Тут можна не тільки підбирати смартфон по ціні, але й юзати фільтри, переглядати динаміку цін, формувати таблиці порівняння і навіть налаштовувати видачу за додатковими параметрами. І це все актуально не тільки для смартфонів, але й для фототехніки, ТВ, домашньої електроніки чи автотоварів. Посилання на Є-каталог чекатиме вас в описі. Як підказує Є-каталог, сьогодні в Україні офіційно Razer 50 на 256 гіг носія в Allo вартує 37 тисяч гривень. Офіційний прайс. Хтось скаже, що це багатько. Хтось скаже, що це окей. І от з цими людьми я погоджуюсь. Тому що давайте ми згадаємо, а хто у нас основний конкурент. Тут далеко ходити не треба, очевидно, що Samsung. Так от, Flip 6 на 256 гіг також офіційно в тому самому Allo вартує 46 тисяч гривень. Давайте подивимось, що там Flip 5. А Flip 5, дорогі друзі, в Allo вартує 43 тисячі гривень. Якщо мені не зраджує моє розуміння в математиці в цілому, то що 46, що 43 сильно більше, ніж
37. І це у випадку пристрою, котрий тільки виходить на ринок. Тобто очевидно, що ця ціна стане ще більш гуманною в майбутньому. Приємно? Як на мене, дуже. Окрім того, на тому самому Алло нещодавно була акція, не знаю, може вона ще йде. Два дні тому вона ще йшла. Можна було взяти Razer 40 Ultra. Трішечки навіть дешевше, ніж Razer 50 не Ультра. Зверніть увагу, що це тимчасова акція неймовірної щедрості. Якщо вона ще не закінчилась, то вона закінчиться от-от. Це просто розпродаж залишків. От на все Алло у всій Україні лишилось там 50 штук. От вони їх чик-чик-чик-чик-чик-чик. І залишиться тільки свіжак. Тепер по пристрою в цілому. Якщо говорити відверто, мені здається, що Moto виправили найбільшу, ну навіть не помилку, а скоріше зробили найбільший крок в тому самому місці, де його треба було зробити. Вони збільшили зовнішній екран. Смартфон у складеному вигляді у вас виглядає отак. І коли екранчик отакусінький, і коли екранчик от на всю панель, ну погодьтесь, це інші відчуття. В цьому плані прогрес помітний неозброєним оком, і люди, котрі люблять очима, а це цільова аудиторія цього в першу чергу іміджевого пристрою, вони, можливо, навіть і копати далі не будуть. Тому що їм треба трубка, що складається, їм треба легендарний Razer, їм треба, щоб оцей екранчик був великим, їм треба, щоб він обтікав камери. Ну я коли дивлюсь на найперші складані смартфони, і там видно, що камера от давайте якось окремо, а екран якось окремо. Ну, не то пальто, давайте відверто. А тут це помітно. І домазуйте сюди адекватну продуктивність. Так, не в вимогливих іграх ми цього не будемо приховувати, це очевидно. Адекватну автономність. Ну, автономність. Ну, вибачте, 9 годин екрану на максимальній підсвітці з максимальною розгорткою. Ну. Приємні спікери, не найгучніші на ринку, але вони, повірте, вас повністю влаштують. Ну і от камеру можна було б зробити трішечки краще. Трубка просто імба. Мені подобається безмежно. Єдиний момент, котрий викликає якісь питання, це те, що у нас не IP68, а IPX8. Тобто water resistant. Проти пилюки ми не захищені. У всьому іншому мені дуже подобається цей телефон, його точно можна брати. Це довершений, приємний в використанні гаджет, у котрого є, як ми з'ясували на початку відео, абсолютно чітко окреслена цільова аудиторія. І я вас запевняю, що цій аудиторії цей телефон сподобається безмежно. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект Ferrum.com. Тицяємо вподобайки, підписуємось на канал, а також обов'язково ділимось цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлюю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Дякую їм величезне за те, що вони у нас є. Хто хоче долучитись до їх числа, знаєте, усі необхідні лінки є в описі цього відео. Дякую, що дивитесь. Слава Україні і до нових зустрічей. Бувайте!